Салют, піпл! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, зупинимо рашистське пило презервативом. А як щодо ремейку Dead Space? Чи може трошечки гарну інформацію про Starfield та Redfield? Або, можливо, про Alan Wake другу частину, яка буде повноцінним хорором. Але давайте так, все й одразу. Погнали! Нещодавно у Google Play вийшла нова гра, називається Stop Huilo. Так, тож там треба робити наступні дії: ловити презервативом Путіна або банки з огірків збивати дрони. Але все не так легко, як здається. У грі є свої бафи та дебафи. Ну, якщо ви випадково спіймали пляшку горілки, зображення стає нечітким, щоб було важче зосередитись. А от банка огірків допомагає ефективно знищувати ворожі дрони. І ось що кажуть самі розробники. Деякі людиноподібні істоти, які з'являються на планеті, приносять стільки болю та страждань людям, що краще б вони взагалі ніколи не народжувалися. Один з таких монстрів у нашій грі – це Хуйло. Його личинки намагаються прорватися на землю, і ваше завдання – не дати їм народитися, розповіли творці гри Stop Huilo. І знаєте, що тут згадав? Коли я був ще малим, десь там середні класи, то іноді після уроків, а інколи дуже рідко, замість декількох уроків ми ходили у комп'ютерний клуб в Метрограді. Це було, я пам'ятаю, 1 година гри тоді коштувало 5 гривень. Ми там і в КС катали 1.6 ще на той період, і в Доту першу, Warcraft на розбудову і таке інше. А в старших класах, я пам'ятаю, я вже багато прогулював уроків і грав в WoW, Burning Crusade і робив дуже багато деліків, щоб потім прийти додому і піти в рейд. Але, мій середній бал в атестаті 10 із 12, тож не треба думати, що я там болт поклав. Трішечки поклав, але не повністю. Коротше, я про що? Коли залишалося 5 хвилин до скінчання часу, що ти проплатив, там висвітлилась табличка «Осталось 5 минут», і після цього комп, не лагав, але іноді міг чудити. Тому ми грали в гру просто добити ці 5 хвилин Catch the Sperm. Там також ти презервативом ловиш сперматозоїди та все таке інше. Тож, можливо, від якоїсь частинки все ж таки автор надихався саме з цієї гри. Ну що, Electronic Arts поділилась інформацією, що довгоочікуваний ремейк Dead Space вийде в нас вже 23-го року, у 27 січня. Але, крім того, нічого нового нам поки що не розповіли. Але нещодавно був стрім з приводу цієї гри, тобто її анонс, що там буде нововведене, але більше всього вони казали про арт-концепт самої гри. А також розкрили трошечки візуальних подробиць з приводу майбутньої гри. А саме це освітлення, моделі персонажів, імерсивність оточення та візуальні ефекти. Але якщо хтось не знав чи забув, то я вам нагадую, що Dead Space – це ремейк класичної науково-фантастичної гри жахів на виживання, яка перебудовується з нуля за допомогою ігрового двигуна Frostbite. Тож в майбутньому нас очікують зміни у покращенні аудіо та чітке, мучливе зображення, яке було ретельно переосмислене, щоб викликати новий рівень занурення та якості. Сам же Dead Space, він одягає гравців у чоботи Ісаака Кларка, інженера, який виконує звичайну місію з ремонту гігантського гірничного корабля USG Ішімура. Але на борту цього корабля чекає живий кошмар. Екіпаж був убитий та інфікований, а дівчина Ісаака, Ніколь, зникла безвісти на борту. Самотній і в пастці, лише із своїми інженерними інструментами та навичками, Ісаак стикається з битвою за виживання. Не лише проти жахливих монстрів, які називаються некроморфами, але й із власним розвалом розуму. Ну а якщо ви не грали досі в цю гру і не хочете очікувати ремейк, тож, друзі, качайте оригінал, я вам кажу, це 10 із 10. Нещодавно Bethesda повідомила, що реліз як Starfield, так і Redfield, вони переносяться на майбутній 2023 рік. Точних дат нам не повідомляють, проте розробники обіцяють, що вони випустять її в 2023 році, в першому-другому кварталі. Bethesda Game Studios, які створюють Starfield, у своїх соціальних мережах також розповіли, що, незважаючи на те, що гра переноситься, вони не можуть дочекатися того моменту, коли вже зможуть показати та розказати більше подробиць про свій проєкт. То обіцяють, що це станеться незабаром. Ага.
В свою чергу Arkane Studios, розробники Redfall, вони зазначили, що команді потрібно трохи більше часу, аби закінчити гру. Також вони стверджують, що це їх найамбіційніший проект за весь час, і що незабаром теж розкажуть більше про майбутній проєкт. Скрізь одні переноси та ремейки. А до речі, щодо ремейків, вже скоро Alan Wake Remastered він отримає версію для Nintendo Switch. В даний же час вона доступна на платформах Xbox всіх серій, PlayStation 5 та ПК через Epic Store. Крім того, було вже оголошено, що йдеться вже розробка над серіалом гри. Під час спеціального виступу Remedy Entertainment креативний директор Сем Лейк оголосив, що порт гри з'явиться на гібридній консолі Nintendo і що зробить її доступною практично на всіх платформах. Нагадую, що Alan Wake вперше вийшла на ринок у 2010 році та отримала ремастер у жовтні 21-го, повернувшись таким чином для консолей останнього покоління. Тоді гра була високо оцінена критиками і названа багатьма кращою грою жахів. Що стосується релізу на Switch, то у відео, присвяченому 12-річчю Alan Wake, повідомляється, що гра може з'явитися наприкінці 22-го року, і що вона не матиме фізичної версії, а лише цифрова через Nintendo eShop. До речі, у відео також повідомляють, що компанія AMC, вона прикупила декілька прав, зараз вам перечислю точніше, належать права на такі серіали, як Breaking Bad і The Walking Dead, і вони купили права на франшизу для розробки телесеріалу. Тобто нас очікують явно якісь жахи. А от у грудні минулого року Remedy Entertainment оголосило, що Alan Wake матиме продовження. І далі цитую: "Це важливий момент для нас у Remedy. Для мене особисто. Готуючись до анонсу, наша внутрішня кодова назва сіквела була Project Big Fish", написав Лейк. І я тут підкреслю, якщо ви не грали в першу частину, там в принципі теж є елементи. Проте друга частина по Alan Wake це буде Survival Horror у 2023 році. Ну, а на цьому, друзі, у мене для вас все. Я вам щиро вдячний за те, що ви підтримуєте мій проект коментарями, вподобайками, підписками, всім та переглядами, звичайно. Якщо у вас є можливість, поширюйте, будь ласка, відоси у соціальних мережах. Друзям показуйте всім, щоб ми змогли розвивати з вами україномовний YouTube. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.